Алі Сулейман Алі. короткий вступ до тлумачення Корану. Переклад Юрій Косенко. Розділ перший. Історичний огляд Наука ТаВСІРУ має на меті пояснити значення слова Аллаха, яким воно було відкрите у священній книзі у Корані його посланцеві Мухаммаду. І зазвичай цей термін перекладається як тлумачення або екзегеза, тавсір одна з провідних ісламських наук. Арабський корінь ефесер означає розкривати, відкривати, і традиційні чи класичні мусульманські вчені стверджують, що віддієслівний мінник тавсір походить від дієслова фасара, що означає пояснювати. Тавсір буквально означає пояснення, а тавіль інтерпретація. Ці два терміни зазвичай використовуються вченими як синонімічні або взаємозамінні для позначення тлумачення чи екзегези Корану, відмінність між поняттями тавсір і тавіль, згідно з Мухаммадом Ібн Мухаммедом Аль-Матуріді помер у 333 року гіджри. Тавсір це пояснення справжнього значення тексту, яке виявляє те, що саме Бог мав намір укласти у цей текст. Тоді як тавіль застосовується до найбільш ймовірної інтерпретації тоді, коли текст має більше одного можливого значення. ТаВіль Часто застосовуються для висвітлення значень і речень, і найчастіше використовуються в теологічних текстах чи книгах, тоді як термін «тавсір» використовується в теологічних текстах та інших сферах, таких як науки про Коран та Ісламська юриспруденція. Коли використовується термін тавсір згідно з тим, що я особисто виявив, він означає пояснення Корану і був уведений ближче до другої половини чи наприкінці першого сторіччя ісламу. Можливо, Абдуллаг Ібн Умар був першою людиною, про яку відомо, що вона використовувала термін тавсір для позначення тлумачення Корану, коли він сказав Мені не подобається, або краще сказати, я не в захваті від того, що Ібн Аббас зазіхнув на тлумачення Корану Тавсір Аль-Куран. Але я знаю, що йому було дано знання. Справді, ми не знаходимо згадки про цей термін у Корані і Хадісах, не бачимо, щоб цим словом позначалося тлумачення чи інтерпретація Корану. З іншого боку, Коран використовує слово тавсір в одному місці 25.33 для позначення пояснення як пророк, так і його сподвижники алегорично тлумачили деякі аяти Корану. Ще їхні тлумачення називалися Тавсіром, а не Таавілем. Це я припускаю тому, що багато учених Тавсіру, якщо не більшість, не бачили різниці між цими двома значеннями. ПроРОК Мухаммад і Тавсір. Пророк Мухаммад був першим тлумачем або інтерпретатором Корану Муфасір. Але він, однак, не пояснив увесь Коран слово за словом, адже багато аятів були зрозумілими людям того часу, просто тому, що вони були арабами, котрі розуміли свою власну мову. Загалом його пояснення писання Корану мали місце у трьох випадках коли конкретний уривок не можна було збагнути завдяки звичному розумінню арабської мови, коли буквальне значення аяту згідно з мусульманськими вченими не відображало намір Бога, або коли сподвижник той чи інший просив прояснити значення певних аятів. Серед прикладів можна навести випадок, коли пророка запитали про значення слова бушра добра звістка у коранічному аяті 10.63.64. І пророк сказав, що цей аят стосується хорошого сну, що його бачить людина, або хтось інший бачить, а в ньому присутня ця людина. Інший приклад стосується веління корану дотримуватися часу розговіння під час місяця рамадан. Стосовно цього, пророк пояснив, що біла і чорна нитки, згадані в аяті Корану, стосуються раннього світанку, коли світло з'являється на обрії і контрастує із темрявою неба. Тавсір після смерті пророка Мухаммада. Мусульмани, які жили безпосередньо після смерті пророка. Визнали наявність у певних сподвижників умінь та здібностей, необхідних для розуміння Корану. Перед смертю пророк заявив про особливий статус певних сподвижників щодо Корану. Це відображалося у трьох проявах: по перше, він мав звичку відряджати їх в інші міста для навчання Корану й ісламу. По друге, пророк хвалив певних сподвижників. По третє, він просив певних сподвижників видавати фетви юридичні висновки у своїй присутності. Після смерті пророка чотири окремі школи тлумачення Корану та його декламування виникли і стали називатися згідно із тими регіонами, де вони стали відомими: Мекка, Медіна, Куфа на території сучасного Іраку та – сучасні Палестина, Сирія та Ліван. Тавсір після ери Табіун до кінця другого сторіччя гіджри учні сподвижників Пророка Табіун повмирали. Жоден інтерпретатор того часу не написав праці, присвяченої винятково тлумаченню Корану. Стверджувалося, що Муджагід написав повний тавсір Корану. Впродовж другої половини другого сторіччя Гіджри різні учені почали складати праці, присвячені Корану у відповідності зі своєю спеціалізацією та інтересами. Підходи і методології, використані граматиками та лінгвістами і традиціоналістами, процвітали і множилися до кінця третього сторіччя і початку четвертого сторіччя Гіджри. Ще література тавсіру стала відокремленою від головного корпусу літератури, присвяченої хадісам. Обидва напрямки утвердилися як незалежні науки. Тавсір став однією з таких спеціальностей. Після відокремлення літератури тавсіру від хадісів кожен напрямок став незалежною наукою зі своєю власною літературою і клопотами. Література про Хадіси, наприклад, переймалася тільки передачею повідомлень про дії та висловлювання пророка. Література та всіру мала справу із передачею повідомлень, які стосувалися тлумачення Корану пророком, а також з подвижниками і табіун, поряд з лінгвістичними, риторичними, юридичними і теологічними міркуваннями. Ці повідомлення та міркування були предметом інтенсивного вивчення після того, як відбулося розділення між Хадісами і Тавсіром. Література тавсіру поступово розділилася на дві великі типи технічно відомі під назвами Аттавсірбі масур і Аттавсірбі рай Розділ другий Тавсір у третьому і четвертому сторіччях Гідри. У третьому і четвертому сторіччя гіджри розвинулася література тавсіру. Передача тавсіру з повним ланцюжком передавачів і снад стала популярною і почала привертати увагу теологів та лексикографів як спеціалізації в одному з аспектів екзегези Корану. Таким чином вони почали писати тавсіри, які вирізнялися своїми усталеними рисами, тавсір Ат-Табарі, Джамі Аль Баян, Антавіль ай – Отримав загальне визнання як найбільш повна праця такого напрямку. Важливий розвиток після Ат-Табарі після IV сторіччя Гіджри три головні етапи розвитку мали місце в царині коментування Корану. Згідно з Ас-Суюти були А Іхтісар Аль Асаніт. Що означає скорочення ланцюжків передачі, які супроводжувалися непідтвердженими твердженнями, б. – спеціалізації та в. Тафсир альбіда – тлумачення, тобто поява неортодоксальної екзегези. Є ще понад те назм аддурар аят ва ваассувар. Що стосується відносин між сурами Корану з одного боку та зв'язку між аятами в кожній сурі з іншого боку, скорочення ланцюжка передачі відоме в науці про Хадіс як Іхтісар Алясаніт. Замість повторення імені кожного учителя чи передавача в даному ланцюжку передачі і снат, мусульманські вчені почали пропускати повний снат. Це суперечило методології ісламської науки, тому що ця тенденція не забезпечувала підтвердження достовірності джерел інформації. Це було, однак, загальним і легким для цитування чи повідомлення з посиланням на неіснуюче чи ненадійне джерело. Відповідно, багато текстів були написані за такими низькими науковими стандартами, коли їхні автори не розрізняли між точними і неточними даними. Однак ассуюти та інші вважають період з початку п'ятого сторіччя і до його кінця добою спеціалізації у Тавсірі, адже експерти складали тлумачення Корану тільки з перспективи своїх царин спеціалізації з більшим наголосом на граматичному, юридичному та теологічному аналізі. Після вбивства Усмана Ібн Афана, третього халіфа і виникнення релігійно-політичного конфлікту, з яким зіткнулися мусульмани, постали три головні групи: аліди, прибічники Алі ібн Абу Таліба, омейяди, прибічники Муравії ібн Суф'яна, і Харіджити. В результаті виник поділ на сунітів та шиїтів. Три партії взаємно обвинувачували одна одну у віру відступництві. Розгортання цієї проблеми відображено у текстах суперників у цілому і у Тавсірі, зокрема. Джамі Аль Баян – це одна з братць у царині тавсіру, яка відображає сунітську точку зору. Шиїцький тавсір розвивався паралельно до Суніцького, однак між ними є дві великі відмінності. По перше, деякі шиїти вірять у те, що Коран прямо говорить про їхнього імама Аліїб Абу Таліба та його одинадцятьох нащадків. По друге, шиїти вірять, чи вважають дванадцятьох імамів єдиним легітимним авторитетом щодо Корану після пророка. Традиціоналісти вважали та в як вже попередньо згадувалося, нововведенням. Оскільки вони були переконані у тому, що мутазиліти спотворили певні слова Корану для підтримки власних поглядів, мутазіліти дотримувалися думки, що традиціоналісти неправильно зрозуміли чи неправильно витлумачили їхні погляди. Софійський тавсір є містичним за своєю природою і зазнав сильного впливу філософської думки. Суфі вірять у те, що Коран має два рівні значень явне значення загір і внутрішнє приховане батин. Зрештою, метод інтерпретування, названий «ат-тавсір аль Ішарі, тлумачення шляхом використання алегорій, прозирає за межі явних значень Корану він виявляє значення, котрі не є видимими ні для кого. Ці значення здатні сприйняти як алегорії, тільки ті, чиї серця відкрив бог. Прибічники суфізму базують своє тлумачення на певному тавсірі сподвижників Пророка. Реакція ортодоксів на варіації інтерпретації та арраї. Поява варіацій у Тавсірі зазнала сильної критики з боку традиціоналістів, таких як Ібн Таймія. «Аз-Загабі», Ібн Касір, «Аз-Суюти» тощо. Вони вірили, що такі інтерпретації, так звані муптадіа, ті, котрі практикують неісламську ортодоксію, засуджувані нововведення, спричиняють тільки спотворення тлумачень пророка, його сподвижників та їхніх спадкоємців. Таким чином вони започаткували безкомпромісну атаку на варіації та всіру. На додачу традиціоналісти відстоювали точку зору, що мусульмани мають писати і читати тільки традиційні праці у царині та в сіру і мати застереження щодо аррай інтелектуального судження, яке позбавлене основи і цілісного використання варабів. Вони використовували чотири різних джерела для підтримки своїх поглядів: Коран, Хадіси, повідомлення сподвижників та їхніх спадкоємців. Деякі прибічники традиційного підходу до Тавсіру, заявляють, що Коран не можна зрозуміти без хадісів пророка. Заклик до традиційного тлумачення згідно з їхнім поглядом не є інтелектуально виправданим, якщо здійснюється із залученням якихось раціональних зусиль. Деякі юристи, теології і граматики, зокрема Абу Хаміт Аль-Газалі, Ібн Атия. Аль-Куртубі та Абу хайян заперечували такі погляди, використовуючи ті самі джерела, на які посилалися їхні опоненти. У відповідь на посилання традиціоналістів на Аят 1644 Корану Ібн Атия доводив, що, хоча на пророка була покладена відповідальність за пояснення Корану, його тлумачення здійснювалося у відповідності з потребами того часу і людей того конкретного періоду. Після його смерті цей фактор часу може вимагати подальших інтелектуальних зусиль для прояснення загальних місць в тлумаченні пророка. Це, продовжуючи аргументацію, неодмінно мало би призводити до схоластичного резонерства рай та надавало би дозвіл на застосування базових принципів тавсіру. Захисники використання методу рай в Тавсірі також використовували Коран для підсилення своєї позиції. Прибічники раї також цитували відомий хадіс, у якому пророк чітко заохотив своїх послідовників здійснювати ідждігат. Якщо хтось робить ідждігат і є правим, він заробляє дві винагороди. А якщо усе ж таки він помиляється, то лише одну. У результаті цієї аргументації між традиціоналістами і теологами-юристами класичний тавсір поділився на дві великі категорії: бі Аль-Масур» і бі Ар-Рай». Слово Масур є дієприкметником, що походить від дієслівного корення Асара, який означає відстежувати або позначати. Слово Асара також означає передавати, повідомляти, передавати через тощо. Таким чином, Масур означає те, що передається, дається в руки, а бі бі-аль-масур» є, говорячи загально, тлумаченнями Корану, які походять від пророка, передаються від нього сподвижниками та їхніми спадкоємцями. Слово «рай» – це дієслівний іменник, який означає думку, погляд, переконання і загалом стосується аналогії та інтелектуального з'ясування. Технічно він стосується незалежної думки, яка використовується для отримання тлумачень Корану шляхом застосування розуму для розуміння Слова Божого. Цей метод зазвичай базується на ґрунтовному знанні арабської мови та імплементації погоджених принципів Тавсіру, які поділяються на аррай аль махмуд» чи мамдух гідний хвали і ар аррай аль-мазмум гідний осуду. Розділ 3. Тавсір заснований на традиції. Ат-Тафсір аль Масур. Концепції та визначення. У дійсності, як це стане очевидно, розділення не є таким чітким, оскільки раї неодмінно залучається на певній стадії масуру, основаному на традиції екзегези. Слово масур є дієприкметником, що походить від дієслівного корення асара, згідно з арабським лексиконом, асара має багато значень, серед яких передавати, повідомляти, передавати через тощо. Далі в арабській мові слово хадіс буквально означає новий як протиставлення старому, і воно стосується повідомлення, історії, комунікації, розмови, бесіди тощо, себто новин. Коран використовує це слово зазвичай для позначення лінгвістичної сутності історії, комунікації, бесіди. Пророк використовував термін хадіс так само, як він використовувався у лінгвістичному сенсі та в Корані. У Фатхальбарі один хадіс читається так найкращий хадіс це книга Аллаха. Хадісознавці використовують термін хадіс для позначення того, що передавалося від пророка або про вчинки висловлювання мовчазне схвалення пророка та про його зовнішній вигляд. Також сунна буквально означає шлях, правило, поведінка хороша, вона чи погана, а Коран використовує цей термін у лінгвістичному сенсі для позначення свого буквального сенсу. Однак терміни «хадіз» та сунна використовувалися сподвижниками пророка як взаємозамінні. Мусульмани вірять, що пророк отримував божественні настанови для пояснення Корану людству, що він не робив це на власний розсуд, а робив це завдяки словам, які приносив йому від Бога ангел Джабраїль. Декілька аятів відображають те, що пророк повинен був бути першим тлумачем Корану. Ібн Таймія використовував коранічні вислови для підтримки цієї точки зору. Що ти повинен чітко пояснювати людям, що їм зіслано. Але, на мою думку, це не обов'язково означає те, що пророк пояснив увесь Коран. Ймовірніше, це означає те, що він пояснював складні для розуміння аяти, а також ті, які не можна було зрозуміти тільки завдяки знанню арабської мови, як от аяти про піст та хадж, що їх можна зрозуміти тільки за допомогою сунни, наприклад. Як завершувати молитву, Коран та Хадіси неодноразово закликають мусульман міркувати над Кораном для того, щоб зрозуміти його. Наприклад, в Аяті 38, 29. це благословенне писання, яке ми зіслали тобі, щоб вони міркували над його знаменнями і щоб замислилися наділені розумом. Розділ четвертий Тавсір і фетви сподвижників пророка Сахаба. Сподвижники стали найважливішими тлумачами Корану після смерті пророка. Вони використовували низку джерел у своєму тавсірі, включаючи твердження пророка, своє власне розуміння, розмірковування іждігат, а також арабську граматику. Вони також були обізнаними щодо обставин, причин та місця отримання одкровення Корану. Одними з найвідоміших сподвижників у цій цирині були чотири халіфи Абубакар, Умар, Усман та Алі. Арабське слово сахаба походить від дієприслівника сухба, що має багато значень. Усі вони позначають сподвижництво чи покору. Сахіб в ісламській історіографії це сучасник пророка, який повірив у нього як у пророка, перебував у його оточенні і помер у такому стані. Традиціоналісти визначають сахіба чи асхаба як людину, яка зустріла пророка Мухаммада у реальності і померла вірячи в нього. Юристи ж розглядають Сахіба не просто як того, хто зустрічався із пророком, але в ширшому контексті, як того, хто визнав його пророцтво, став його учнем, супроводжував його впродовж тривалого часу, зустрічався з ним часто впродовж того періоду, і навчався чомусь від нього. Визначення юристів виключає з рядів Сахаба багатьох людей яких традиціоналісти вважали такими, що мають цей статус, особливо тих людей, які бачили пророка лише один раз під час його хаджу у Мекку? Сподвижники чи то за життя пророка, чи то після нього, неодноразово використовували свою власну думку для тлумачення як Корану, так і Хадісів. Це зусилля з їхнього боку стало відомим під назвою Раеса Хабі, думка сподвижника, висловлювання чи фетва. І його авторитетність стала предметом суперечок серед мусульманських учених. Існує чимало аятів у Корані, які наказують мусульманину отримувати знання і навчати йому. Надихаючись цим велінням, сподвижники виявилися залученими до тавсіру, вони не тлумачили увесь Коран і не залишили якогось стислого викладення своїх внесків. Учені розділилися на дві групи щодо того, чи є зобов'язуючим тлумачення сподвижників. Ті, котрі вважали, що екзегеза сподвижників зобов'язує, мали в своїх лавах таких людей, як Імам Малік, імам Ахмат Ібн Ханбаль, Ібн Таймія та його учень Ібн аль -Каїм. Вони засновували свої аргументи здебільшого на тому факті, що сподвижники мали чесноти та благочестя, адже вони прославлені як у Корані, так і в Хадісах, і вони були свідками одкровення. На додачу вони володіли мовою Корану. Серед тих, хто дотримувався протилежної думки, були Аль-Газалі, Ібн Хазм та Абу Хаян. Осердя їхніх аргументів полягало в акцентуванні уваги на партикуляризмі тлумачення сподвижників, яке містить подекуди незагладжувані суперечності. На їхню думку, прийняти як зобов'язуючий та всір сподвижників означало б занурити мусульман у стан труднощів та сум'яття, адже такі суперечності неодмінно мали б наслідки у випадку практичного застосування у різних сферах життя мусульман. Тлумачення сподвижників є, без сумніву, важливим для розуміння Корану і має незаперечну цінність та однозначну користь, зважаючи на їхню близькість до пророка та на їхнє знання Корану. Розділ 5. ТАВСІР та фетви спадкоємців Табіун. Суперечки. Щодо зобов'язуючого характеру тлумачення спадкоємців існує незгода щодо того, чи слід вважати тлумачення табіун спадкоємців юридично зобов'язуючим. На жаль, історичні матеріали, присвячені диспуту з цього питання, не є такими багатими, як у випадку сподвижників. Здається природним, що ті учені, які не вважали, що тлумачення сподвіжників пророка є зобов'язуючими, тобто Альгазалі, Ібн хазам та інші, не виявляли зацікавленості в обговоренні авторитетності тлумачення табіун. Однак більшість сунітських учених погодилися з тим, що іджма спадкоємців є зобов'язуючим доказом худжа. Табіун це множина від табі. Слово табі є активним дієприкметником, що походить від дієслова таба, яке означає слідувати. Отже, табі означає людину чи покоління, що приходить після іншого, котре вже відійшло послідовника, спадкоємця. Технічно табі стосується мусульманина, який не мав прямого контакту з пророком Мухаммадом. Не бачив його, але мав прямий контакт з кимось з поміж його сподвіжників, зустрічався з такою людиною і помер мусульманином. Табіун або ж спадкоємцями вважається друге покоління в ісламі, найкращі послідовники сподвижників. Стосовно того, чи має тлумачення або релігійна фетва окремого спадкоємця визнаватися як така, то серед сунітських учених Абу Ханіфа вважав, що тлумачення спадкоємців та їхні релігійні постанови не мають бути зобов'язуючими, і це просто з тієї причини, що вони не мали змоги бачити пророка та не були свідками зсилання одкровення. Ібн Таймія підтримував цю точку зору, тоді як Абу Хаян вважав, що прийняти тлумачення та біюн є рівнозначним інтелектуальному чи науковому суїциду. До другої групи належать, згідно з деякими повідомленнями, Ахмат Ібн Ханбаль та деякі юристи малікіти, які були переконаними в тому, що тлумачення безпосередніми спадкоємцями є зобов'язуючим. Однак, згідно з сучасним ханбаліцьким юристом Абдулагом ібн Махсіном Ат-Туркі, Більшість юристів ханбалітів, здається, вірить у те, що найбільш достовірне повідомлення, котре передалося від Ахмада Ібн Ханбаля, свідчить про те, що думки табіун не є зобов'язуючими. Відмінності у тлумаченнях Корану серед Табіун. Табіун розійшлися у п'яти ключових питаннях фіг теологія, історичні персонажі Корану, лінгвістика і коранічні фрази. Стосовно царини фікху, розбіжності існують щодо питань юридичного застосування аятів, які можуть виникати внаслідок різного розуміння тих аятів, браку знань, висловлювань пророка щодо пов'язаних з цим питань чи залежності від слабкого хадісу. Один приклад ілюструє брак знань щодо висловлювань пророка стосовно конкретного питання, і це пов'язано з аятом 2,196 Звершуйте хадж та умру заради Аллаха. Якщо вам заважають, то принесіть у жертву те, що зможете, але не голіть своїх голів, поки жертва не досягне місця заклання. Пророк уточнив у хадісі, підтвердженому Аль-Бухарій муслімом. Як багато днів має постувати людина і скількох бідняків має нагодувати, коли у неї виникають перешкоди у здійсненні хаджу чи умри. Однак ми знаходимо, що табіун розійшлися стосовно кількості днів, котрі треба постувати, чи стосовно кількості бідняків, яких треба нагодувати. Далі у Корані згадуються окремі особи, чиї справжні імена не називаються. Табіун, тим не менш, намагалися визначити їх тим чи іншим способом, ймовірно звертаючись до тори та нового заповіту, І не дивно, що вони розійшлися стосовно того, ким були ці люди. Наприклад, Аят 2,246 мовить чи ти не знаєш про старшину синів Ізраїля після Муси? Вони сказали пророку своєму постав над нами царя. Коран не згадує імені цього пророка Ізраїлю, але деякі табіун намагалися назвати його. Теологія має справу із власним розумінням коранічних аятів табіун безвідносно до хадісів чи тверджень сахаба. Прикладом такої інтерпретації може бути аят 4.159. і воістину серед людей Писання є такі, які не увірують в Ісуса аж до смерті своєї. Кабля маутії. Тож у День Воскресіння він буде свідком проти них. Займенник «гі» означає його своєї. У фразі кабля маутії до Його, своєї смерті він може стосуватися когось з поміж людей Писання чи до самого Ісуса. Якщо займенник його стосується когось з поміж людей писання, то значення аяту було б таким, що усі люди Писання неодмінно повинні увірувати в Ісуса як у посланця Бога, перш ніж Він, певна особистість, помре. Якщо ж, однак, займенник стосується саме Ісуса, то значення було б таким, що ніхто з людей Писання не повинен увірувати у нього, поки він не помре. Лінгвістика стосується окремих слів чи термінів, які табіун розуміли по різному, в залежності від різного рівня володіння мовою. Більш цікаво, що вони також розійшлися щодо джерел походження певних коранічних слів, які, як припускається, походять з іноземних мов. Наприклад, слово ассамад в Аяті 112.2 було витлумачене різними способами. Зейд ібн Аслям розумів його як господар, Катада розумів його як того, хто продовжує існувати після того, як його творіння гине, і кріма пояснив його як той, із кого ніщо не виходить, та той, хто не виявляє потреби у тому, щоб його годували. Ар-Рабі Ібн Ана стверджує, що це означає. Той, хто не народився і не народжував. І нарешті, згідно з Муджагідом, Саїдом і Бон Джубайром, Ассадді та Аддахаком, Ассамад означає осяйне світло. Інший приклад це слово Аззайтун в Аяті 95.1 Каб Аляхбар і Катада. Переконані у тому, що воно стосується священної мечеті в Єрусалімі, тоді як Муджагіт та Ікріма говорять, що йдеться про всім відоме оливкове дерево. Коранічні фрази, які стосуються термінів у Корані, що їх табіун інтерпретували по різному через брак знань хадісів, котрі згадують значення таких фраз, чи через те, що немає хадісів, які стосуються тих чи інших складних фраз. Призводили до того, що кожен по своєму їх тлумачив відповідно до свого рівня знань. Отже, фраза в аяті 1587 Воістину ми дарували тобі сім повторюваних і великий Коран тлумачилися по різному. Для учнів ібн Аббаса, головним чином для Муджагіда, Саїда Ібн Джубейра та Аддахака. Як і для їхнього вчителя Ібн Аббаса, вона означала сім найдовших сур Корану. З іншого боку, для аль хасана Аль Басрі й Катади, а згодом і для Муджагіда, хоча раніше він дотримувався іншої думки, Ассаб Аль Масані означає Аль-Фатіху, першу суру Корану і тільки. Вони цитували хадіс. Який наводиться у збірці Аль-Бухарі для підтримки своєї позиції, тоді як ті, котрі дотримувалися згаданої вищі думки, не наводили жодних хадісів. Принципові характеристики та табіун джерела і методологія. Незважаючи на заяви, що деякі табіун, як от Муджагід, Саїд і Бонджубеєр та інші писали екзегези, їхні тексти не охоплювали усі аяти Корану. Говорячи у цілому, тавсір табіун був простим і ясним. Він включав дуже мало цитат поезії для підтримки визначень коранічного тексту, і, хоча йому бракувало граматичного аналізу, деякі з цих тлумачень, як от Катади, Забезпечують риторичні й лінгвістичні спостереження щодо деяких аятів. Вони також пояснюють значну кількість окремих слів. Масштаб і мета цього дослідження не дозволяють зупинитися детальніше на цьому питанні. Табіон, перш за все, використовували три джерела для своєї екзегези одним був Коран. Другим джерелом були сахаба, на яких Табіун посилалися дуже багато у своїх тлумаченнях. Третім джерелом була незалежна думка. Ще одним джерелом, яке вони використовували для тлумачення Корану, були ісраїліят особливо це було характерним для учнів Ібн Аббаса. Мусульманські учені розділилися на дві групи щодо того, чи є зобов'язуючим тлумачення табіун. Більшість вірила у те, що їхнє тлумачення не є худжа, адже вони не бачили пророка особисто і не були свідками тих обставин, які супроводжували одкровення. Інші стверджують, що оскільки екзегетичні праці Табіун базуються на знанні, котре вони набули від сподвижників. То таким чином вони посідають таке саме становище, як і сподвижники, і їхні тлумачення є зобов'язуючими, оскільки набуте табіун знання має бути таким самим, як і знання їхніх вчителів. Однак, зрештою, видається, що виправдання і причини, котрі наводяться обома сторонами щодо того, чи є зобов'язуючим та всіртебіун, навряд чи ґрунтуються на науковій достовірності, а радше на тому факті і тільки на ньому, що особа, яка жила у часи пророка і контактувала з ним, вже має заслугу. Розділ шостий. Тавсір, який ґрунтується на думці Ат-тавсір бі-ар-рай. Згідно з арабським лексиконом, слово рай є віддієслівним іменником. Воно має багато різноманітних значень, які стосуються бачення очима та збагнення розумом, міркування, висування припущень. Згідно з мусульманськими граматиками та лінгвістами, такими як Ібн Гішам Алянсарі та Ібн Малік, слово ра. Походить від слова рай і є перехідним дієсловом, котре стосується одного чи двох безпосередніх об'єктів. Якщо воно стосується одного безпосереднього об'єкта, то йдеться про бачення очима, тобто «рай ту зейд означає я бачив зейда буквально. Якщо воно стосується двох безпосередніх об'єктів, то йдеться про бачення подумки або про припущення, тобто райту Аллах Акбар мінку лішей, буквально означає я вважаю, що Бог є величнішим від усього, або я повірив у те, що Бог є величнішим від усього. «ра» тут означає вірити, оскільки йдеться про два безпосередні об'єкти. У Корані ми виявляємо, що термін ра використовується у різних формах минулій, теперішній та у формі дієслівного іменника для позначення того самого лексичного сенсу. Наприклад, в аяті 6.76. Коли ніч окутала його, він побачив зірку. Слово ра він побачив використано для позначення бачення очима. В іншому місті аяті 848 ми читаємо. Я зрікаюся вас, я бачу те, чого ви не бачите. Тут слово рай використано у значенні бачити за допомогою очей. У хадісі пророка ми знаходимо, що рай використовується у двох значеннях: одне як персональна думка, і друге як еквівалент іждігаду – власному пошуковому зусіллю. У часи сподвіжників слово рай також використовувалося щодо двох різних значень: перше як незалежна особиста думка за відсутності чіткого індикатора у Корані чи традиції пророка, а друге як еквівалент киясу дедукції за аналогією. Під час ери Табіун поява різноманітних політико-теологічних груп в ісламі призвела до того, що термін рай почав позначати екзегезу, яка була сектанською і вважалася бідда. Однак з часом екзегеза «бі-ар-рай» поступово почала позначати коранічну інтерпретацію, яка не мала основи в традиції пророка чи сподвижників. Таким чином, рай став терміном незгоди щодо екзегези. У Байдулага онука Умара ібн Аль-Хаттаба, одного разу запитали про Зейда ібн Аслама, видатний екзегет Табі з медіни. Він відповів Я не знаходжу в ньому нічого поганого, за винятком того, що він тлумачить Коран, використовуючи свою власну думку. Незважаючи на це вище згадане значення, кажучи загально, термін рай використовувався для позначення іждігаду, особистої думки, киясу та переконань бі-Ар-Рай використовується для позначення екзегези коранічного тексту, яка не залежить від хадісів, але використовує інтелект, задіює розум для розуміння Слова Божого, базуючись на досконалому знанні арабської мови та застосуванні принципів тавсіру. Будь-яка коронічна екзегеза, яка відповідає цьому визначенню, називається бі-Ар-Рай аль махмуд або Аль-Мамдух. Тобто похвальна екзегеза. Однак будь-яка екзегеза Корану, яка не відповідає цьому визначенню, технічно називається адтафсірбі аррай альмазмум, тобто гідною осуду екзегезою. Таким чином, адтафсірбі аррає альмазмум визначається як екзегеза, яка здійснюється без належного знання джерел тавсіру, шаріату і без досконалого володіння арабською мовою. Таким чином, кажучи, з ісламської точки зору, «Ат-Тавсір Ар-Рай» поділяється на дві категорії: – Ар-Рай Аль махмуд та «Ат-Тавсір Ар-Рай Аль-Мазмум». Серед сунітських учених, які відкидають «Ат-Тавсір Ар-Рай Аль-Мазмум», виділяють трьох видатних учених «Ат-Табарі», «Аль-Газалі» та ібн Таймія. Таймія». «Ат-Табарі» вірив у те, що тлумачення Корану може здійснюватися тільки чотирма шляхами. По-перше, є деякі аяти, котрі можна зрозуміти тільки шляхом пояснення, наданого пророком, по друге, тлумаченням тих деяких аятів, розуміння яких Бог залишив за собою. По-третє, шляхом розуміння того, що існують аяти, щодо яких невігластво не дозволяється і не вибачається. І по четверте, розуміння тлумачення деяких аятів потребує тільки наукового знання. Аль-Газалі вірив у те, що Коран містить приховані значення, котрі можуть бути неправильно зрозумілими, якщо людина прикладатиметься винятково на знання арабської мови явне знання загір. Хоча ніхто, не володіючи арабською мовою, не зможе використовувати свою особисту думку для виявлення прихованого значення. Однак доводив він хадіси потрібні для розуміння і пояснення буквального і дійсного значення Корану. Ібн Таймія, здавалося, прийняв бі Ар Аль-Махмуд, але був переконаним у тому, що ті, хто приймає метод, відмінний від методу сподвижників і спадкоємців в інтерпретуванні Корану, вчиняють хибно. В часи пророка та під час правління перших двох халіфів Абу Бакра та Умара, термін Рай не мав негативних смислів його розуміли як особисту думку та аналогію. Після вбивства Усмана третього халіфа мусульмани страждали від внутрішнього розколу, коли переважно кожна група, включаючи прибічників Абу Бакра та Умара, використовувала Коран для підтримки свого власного бачення. Тим не менш історично, оскільки різні школи думки розвинулися внаслідок різних теологічних і політичних розбіжностей, А Тавсір на жаль занурився у полеміку, яка призводила до невідворотної втрати об'єктивності. Критичний розгляд аргументів як опонентів, так і прихильників Араї, що захищали свої позиції, показує, що деякі аргументи потребували більшої обґрунтованості, тоді як інші виглядали взагалі недійсними. Наприклад, опоненти Арраї цитували Аят 16.44 «Ми зіслали тобі нагадування, щоб ти пояснив людям те, що зіслано їм. Можливо, поміркують вони. Щоб підкріпити свою заборону на застосування методики Аррай. На мою думку, цей аргумент є слабким, практично говорячи, оскільки пророк не пояснив увесь Коран чи навіть більшу його частину, а його сподвижники, відповідно, використовували свої власні думки для пояснення деяких аятів. Але в будь-якому разі, більшість вчених вважають, що ар-рай» в розумінні категорії аль-махмуд» Є дозволеною річчю за певних умов. Ним можуть займатися люди, які наділені досконалим знанням та за тієї умови, що вони спираються на достовірні джерела. Розділ сьомий ТРЕНДИ у сучасному тлумаченні Корану з 1750 року до середини ХХ століття Окупація і занепад мусульманського світу ставали дедалі більш вираженими, а цивілізація його зазнавала деградації під впливом заходу, який проникав дедалі глибше у всі аспекти мусульманського життя: соціально, політично, культурно, у царині освіти та економічно. Намагаючись приборкати ці явища та прагнучи перевстановити і зміцнити ісламську ідентичність, виникали різноманітні ідеї щодо відродження та реформаторські рухи. Індія та Єгипет йшли попереду у цій справі. Деякі з цих рухів прагнули досягнути своїх цілей шляхом адаптації раціональних, інтелектуальних та наукових підходів до інтерпретації ісламу як способу життя. Таким чином, в ісламській літературі у цілому та в тавсірі зокрема, постали нові тренди: переважно інтелектуальні, наукові, риторичні, філологічні, традиційні і такі, що стосувалися природничої історії. Прибічники інтелектуального підходу мали на меті розбудити мусульман для реалізації того, заради чого був зісланий Коран від початку, перш за все, для настанови людства. Та для навчання людства щодо того, як досягнути успіху у цьому житті та в житті по Таким чином Коран презентується як відповіді на всі проблеми людства та на всі духовні й матеріальні потреби. Мусульмани мають шукати розраду щодо всіх своїх проблем у кожній сфері свого життя тільки у Корані. Хай то будуть соціальні, економічні чи повсякденні справи, чи якісь інші питання тощо. Згідно із цим підходом, мусульмани мають розуміти Коран як книгу настанови, яка має бути певною призмою, крізь яку мусульмани сприймають свої проблеми у сучасному світі. Найбільш популярна експонента цього тренду репрезентована об'ємною працею, яка називається ат тавсір Аль-Куран аль-Хаким, більш відома під назвою Тавсір Аль-Манар тавсір Альманар складається із низки тлумачень та пропозицій, які варіюються від тлумачення пророка до тлумачень його сподвижників, їхніх безпосередніх спадкоємців, а також містить лінгвістичні міркування, такі як риторика, цитати юдейських та християнських джерел та юридичні питання. Праця, загалом кажучи, була добре сприйнята в мусульманському світі. Внаслідок наукового поступу сучасного світу, науковий підхід сильно наполягає на тому, що Коран слід розуміти у світлі сучасної науки, радше ніж у термінах підходу юриспруденції. Одна з ключових репрезентативних праць цього напрямку це Аль-Джавагір фі-Тавсір Аль-Куран Аль-Карім, перли з тавсіру шляхетного Корану, Шейха Джавгара Тантаві, помер у 1940 році. Тантаві заявив, що науковий підхід до тлумачення Корану був діючим на індивідуальному рівні, а не на юридичному. Зробивши такий висновок, він відверто атакував юристів за те, що вони не змогли інкорпорувати науковий підхід. Сучасні вчені не сприйняли приязну методологію Тантаві. Ас-Саліх, Янсен та інші критикували її за, на їхню думку, надмірну увагу до наукових міркувань та інших ідей до такої міри, що ця праця вже не вважалася справжньою екзегезою. Стиль риторичного підходу є поверховим, себто велика увага приділяється буквальним соціально логічним міркуванням аль Коран Саїда Кудба, виданий у Каїрі у восьми томах, є славетним прикладом такого підходу. У своєму вступному слові Саїд Кутб стверджує, що вирішення проблем мусульманської спільноти та усього людства полягає у вивченні й практичному втіленні Корану і тільки його, просто через те, що Коран був книгою, зісланою перш за все, для напучення людства заради досягнення миру та щастя. Фізіляль Аль Куран був охарактеризований широким загалом мусульман як проста книга, оскільки вона зосереджується на соціальних проблемах, із якими стикалися мусульмани того часу. Філологічний підхід обстоює те, що Коран слід розуміти завдяки арабській мові, досконалому знанню цієї мови, просто з тієї причини, що він зсилався арабською мовою під час откровення. Згідно з цим підходом. Слід знати хронологічний порядок Корану і обставини часу та місця, які супроводжували откровення тексту. Хоча й немає цілісної праці, яка репрезентувала б цю тенденцію, існує, однак, одна незавершена праця, яка служить цій меті. Вона має назву тавсір Аль лі Аль Куран аль Карім і написала Айша Бінт Абдурахман Ашшаті, краще відома під іменем Бінт Ашшаті. Тавсір Бін та був охарактеризований манною Алькаттаном як прийнятне зусилля, однак він виражає деяку стурбованість щодо недоліків цього методу у плані певних аспектів коронічних наук, включаючи чудеса, пов'язані із коранічними законами і базовими принципами. Традиційний підхід сильно покладається на класичний тавсір та літературу, але також звертається й до деяких сучасних питань. Представниками цього тренду є шейх Мухаммад Джамалудін Аль-Касімі 1866-1914 зі своєю працею Махасін Ат-Тавіль та Мухаммад Ат-Тагір Ібн Ашур, автор славетної книги Ат Тахрір ва Ат Танвір. Праця є дуже широкою за своїм охопленням і є типово класичною за підходом. Її справедливо можна характеризувати як енциклопедію. Мохаммад Аз Загібі, 1915-1977 описує підхід, який фокусується на природничій історії, як такий, що його використовують та віддають перевагу ренегати, тоді як Янсен називає його натуралістичним підходом. У межах цієї тенденції її прибічники намагаються довести, що вся література та всіру не має ніякої користі. Вони навіть відкидають деякі встановлені принципи Корану і Сунни, так само як і чудеса пророків Авраама, Мойсея, Ісуса тощо, заявляючи, що застосовують новий метод для розуміння Корану. Одним із найвидатніших прибічників такого підходу є Мухаммад Абузейд, який написав суперечливу книгу «Аль ва аль Алірфан. Ця праця була конфіскована університетом Алясгар, який оголосив її автора віровідступником та видав фетву, яка відкидає його зазіхання. Висновок Коранічна Екзегеза має довгу історію. Її мета полягає у тому, щоб роз'яснювати справжнє значення Корану. Кожне покоління екзегетів підходило до Тавсіру з унікальної перспективи свого часу, місця й обставин ери, у яку вони жили. Тлумачення Корану було започатковане пророком Мухаммадом, верховним екзегетом, який дав точні й чіткі пояснення. Після його смерті сподвижники були переконані у тому, що на них лежить покладений Богом обов'язок поширення, тлумачення та передачі вчення Корану наступним поколінням мусульман. Впродовж їхнього часу виникли чотири великі школи тлумачення Корану. Кожна з цих шкіл породила низку видатних авторитетів у царині тлумачення. Під час ери Табіун метод і природа тлумачення не дуже відрізнялися від доби сподвижників пізніше тавсір сподвіжників та спадкоємців став предметом запеклих суперечок серед учених, які точилися головним чином щодо того, чи є їхній тавсір юридично зобов'язуючим чи ні. Це питання у подальшому мало наслідки на рівні шаріату. Аргументація тих, хто вважав, що тавсір сподвіжників є юридично зобов'язуючим, зводилася головним чином до чесноць подвіжників, тоді як аргументи протилежної сторони засновувалися на доказах тексту й інтелектуальному аналізі. Упродовж першого сторіччя ісламу не існувало вичерпних праць тавсіру, які охоплювали б увесь текст Корану. Єдиний відомий збережений коментар цього штибу це Джамі Аль Баян Антавіль ай Ат-Табарі. Після IV сторіччя Гіджри сталося три головних аспекти розвитку у царині коранічної екзегези використання неперевірених тверджень, доба спеціалізації та поява гнітучої інтерпретації, чи то Тавсір Аль Біда. Ці аспекти розвитку поступово призвели до двох значних подій в царині тлумачення Корану бі аль-Масур та його природної противаги бі-Ар-Рай» як двох визначених напрямків. Різні учені поділили останні на дві категорії: «Ат-Тавсір аль махмуд та «Ат-Тавсір рай аль-Мазмум. Доба спеціалізації відбилася й на тавсірі. Він почав описуватися у відповідності до певних спеціальних особливостей, таких як юридичні, граматичні, інтелектуальні, а також інші форми тавсіру. Нові тенденції екзегези продовжували виникати, створюючи новий тавсір та категорії тавсіру, такі як наукове, буквальне, натуралістичне і філологічне тлумачення. Продукування точного охоплення Корану та уловлення його справжнього значення є, на мою думку, сутністю і, можливо, найбільш важливим аспектом ісламських наук тлумачення Корану або штафсіру. Успіх як у цьому житті, так і в наступному не може бути досягнутий без волі Аллаха та без того, щоб жити у відповідності до догматів, які виражені у його посланні людству в Корані. Тож він є імперативним текстом, щодо якого слід виявляти належну увагу і пошану, ставити його на чільне місце та гідно фокусуватися на ньому.